Друзі, привіт! Сьогодні ми на полюванні. ЮМЕС, обід хороший, чайок. От тільки зайця нема поки що. І фазана нема, щось не видно. Вже так обід у нас. Ми пообідали, а фазана взагалі не бачили. Зайця бачили, тільки буває, що не влучаєш. Так ще й оранка свіжа, тут, мабуть, також не буде. О, повертали які. Може, це й смислу нема так орати. Ого. Дивіться, які. Та ну нафіг це. Хрена собі повертала. Так, ну що, зараз батя там пройде. Я його повезу, мабуть, десь туди. Хочеться зайця якогось взяти. Ну, щось нам сьогодні не щастить. Ні фазана, ні курівки, нічого нема. Вже їздили весь день, нема нічого. Покаталися на рік вперед, блін. Якась зовсім чутна. І у мене підозра, що і зима буде така. А це щось не дуже. Знову миші з'являться. Знову аномальне тепло.
що, друзі, сьогодні у нас нічого не вийшло з полюванням. Ми вже вдома, водичку я зливаю. Все, коротше, полювання оце, ну таке, зате покаталися на природі, чайку попили. Ну, це таке, буває, що нічого не приносиш додому. Все, хлопці, дякую. Кому було цікаво, лайки. До побачення.